Це пріоритет в моїй роботі. І десь ця робота проводиться системно. Боротьба з контрабандою? Взагалі з корупцією під час перетину кордону, от якраз всіх корупційних проявів, в тому числі контрабанда. Я особисто координую роботу Служби безпеки, органів внутрішніх справ, Державної митної служби. Якраз в цих питаннях. І ця робота, повірте мені, проводиться системно, постійно. І вона під постійним контролем. Ясно, що тут оперативні підрозділи працюють дуже інтенсивно. І на всі порушення буде реагування правоохоронців всіх випадків.